Шановні друзі, настав нарешті день, коли ми отримали масу прав. Це і право на відпочинок, право працювати, право голосувати, право бути обраним. І ще багато-багато різних прав, які доповнені різними обов'язками. Все це дає нам право відчувати себе гарантовано захищеним під патронатом нашого, не побоюсь цього слова, законодавства. Тому вітаю вас, громадяни України, з Днем ваших свобод і привілеїв, з Днем Конституції України!